І в продовження теми військових та їх ставлення до тих подій, які відбуваються зараз на гражданці. Наразі я пропоную вашій увазі уривок з документального фільму «Батальйон». А чому – зрозумієте. Без об'єктивної інформації та в тому числі і патріотичної літератури загасити полум'я війни остаточно не вдасться. Знаючи це, нам вдалося зробити бійцям К1 достойний подарунок – книгу журналіста Сергія Лойка «Аеропорт», яку привіз до Миколаєва кіборг Сергій Танасов. Вона відразу ж знайшла вдячних читачів. Але правильна література не лише прибуває на передову з волонтерами, вона там народжується. Зараз на руїнах Пісок працює над новою книгою «Наш земляк» Геннадія Мовчанова з позивним «Пегас», відновлюючи знищені бандитським обстрілом глави. Як зазвичай, пишу книжку. Почав знову. Було не так вже багато написано, лише 3 глави. Ну, я їх переписую зараз по пам'яті. От. Ну, все як завжди. Навіть у складних умовах фронтових буднів Пегас знаходить час для творчості. Він взагалі наразі дуже цінує його час. Професіоналізм, вік. Знаєте, в моєму віці вже люди трудоголіки. Ну, просто так прожигати життя вже не хочеться. Ти вже просто не можеш. Постійно чимось займаюся. А чим я можу займатися? Тим, що мені притаманно писати і малювати. І він творить нову українську літературу та застерігає земляків від повторення старих помилок та політичних прорахунків. Закликає емоційно, жорстко. Я б хотів побажати своїм землякам, щоб вони нарешті схаменулися і зробили так, щоб я не приїздив більше у відпустку і не бачив обличчя людей на банерах, які змусили мене піти на цю війну. Довбану війну! Я б краще вдома був, писав би їх і малював. Я бажаю миколаївцям, схаменіться, будь ласка, візьміться за розум, врешті-решт. Наведіть порядок у місті. І дивлячись в очі Геннадія, розумієш, він ляже кістьми, але знищить і згадку про ту страшну минувшину задля збереження нової України. Тому що він воїн і він творець. Пегас сьогодні у нас в гостях. Наш земляк, художник і письменник Геннадій Мовчанов. Доброго здоров'я, брате. Доброго здоров'я. Дуже радий бачити тебе тут, в Миколаєві, тому що крайня наша зустріч відбулася в Пісках. І ти знаєш, саме там прозвучала ця знаменита твоя фраза про людей, які примусили піти тебе на цю довбану війну. Емоційно, сильно. Але я думаю, що в принципі в тебе були причини для того, щоб звертатись до своїх земляків. Саме так. Чому? Ну, тому що я постійно стикаюсь з тим, що отримую якісь, ну, так по-людськи, скажімо, плюки в обличчя. Приїздиш у місто, банери з тими, хто тебе послав на цю війну. Хто, в принципі, не послав, я сам пішов, але люди, які призвели до цієї війни, вони знову балотуються. І сьогодні я от знову у місті і бачу, я сьогодні сам ходив на виборчу дільницю, голосував. Я розумію, що завтра ці люди віддаватимуть мені накази. І хочеться знову повторити те саме емоційно, але я не стану цього робити вже. Віддавати накази, і, напевно, найстрашніше для тебе, як для людини, яка зараз на передовій, яка захищає Україну, що ти не розумієш, якими вони будуть ці накази, ну, щиро кажучи. Я не розумію. Я взагалі вже мало чого розумію. Просто звик, що там мало чого розумієш. От сьогодні друзі дзвонили і сказали, що вчора по обіді було АБСІ, а під вечір їх так накрили, що я вже думаю, що ж я роблю тут у місті, що ж я не з ними поряд. І там ніхто нічого не знає, що відбувається. Це дуже важко, коли ти не володієш ситуацією. А сьогодні, як нею можна володіти, коли старі люди приходять до влади? Ну,
Це щось в голові перевертається просто. Коло замикається і знову починається те саме. В принципі, і не видно ніякого прогресу. Дійсно, можу підтвердити особисто твої слова. Наші побратими, наші знайомі з тобою, хлопці з Красногорівки, сказали те ж саме, що сьогодні був обстріл, і обстріл був з важкого. Ну, про яке перемир'я і про які мінські домовленості може йти мова. Але, в принципі, може це і не зовсім стосується, хоча, ну, я помиляюсь, тому що це дійсно, це дуже серйозно стосується тема нашої сьогоднішньої розмови, виборів. Вона напряму стосується того, як будуть розвиватися події надалі. Геннадію, не потрібно звертатися знову ж таки до миколаївців, але в той же час, яким ти бачиш вихід з цієї ситуації? Ти зробив свій вибір, я знаю, що він був вірним настільки, наскільки він був, можливо, вірним. Але в той же час, ну що ти бачиш, що потрібно робити нам, українцям, миколаївцям зараз, для того, щоб ну, якось переламати ситуацію? Ну, як військовослужбовцю, мені важко про це говорити, я не знаю, чесно, я не знаю, я не володію інформацією. Як письменник, ну, у мене більше запитань, ніж відповідей, у мене таке запитання, чи вже побудували для нас, для усіх військовослужбовців, для учасників АТО, для учасників бойових дій, вже десь побудували в Україні концтабори чи ні? Бо ну, я як письменник, там, мій мозок постійно продукує такі альтернативні якісь картинки. Я от думаю, коли ми всі повернемося звідти, нас буде дуже багато. І що тоді робитиме з нами влада? Вона ж не може цього питання собі не ставити. Значить, вона якось має підготуватися до того моменту, коли ми всі звідти повернемося. Значить, що з нами треба робити? Що ж треба робити? Чи задовольнити наші, хоча б дати відповіді на наші запитання, ну, як мінімум. Чи просто якось ізолювати нас, бо ну, що ж має відбутися? Так просто ж воно не пройде, щоб таке витворяли, а ми там воюємо. А тут що відбувається? Ну просто це жах, це якось воно все не стикується. Для мене, як для письменника, це дуже просто. Все, написав книжку про це і все там нафантазував собі і все. А як для військовослужбовця, ну, у мене дуже багато запитань. І у всіх так, от всі не знають, що далі буде, але всі розуміють, а влада чомусь не розуміє. Брате, на превеликий жаль, не так багато у нас часу, але я щиро тобі вдячний. Сподіватимось, що вона таки, влада, знайде відповіді на ті питання, які ти зараз поставив. І я думаю, що у вас також буде про що запитати у влади. Я тобі бажаю, я тобі дуже щиро вдячний за те, що ти сьогодні прийшов до нас. Я тобі бажаю вже найближчим часом жити і творити у мирній Україні.